Всім привіт! Гончаренко Рулиць, п'ятий канал YouTube. Знову у нас з вами зустріч. І сьогодні в мене надзвичайно цікавий гість. Це Андрій Парубій. Пане Андрію, вітаю вас. Вітаю. Дякую вам за цю зустріч. Я ось сам був здивований, коли там прочитав вашу біографію. Я не знав, що ви вже в 90-му році стали депутатом Львівської облради, правильно? Так, я був. Це вам було 19? 18. Як так сталося, що ви в такому молодому віці стали депутатом? Що порадити молоді? Ви знаєте, історія була довшою. Я ще в 88-му році очолив молодіжну організацію «Спадщина», коли мені було 17 років. І, власне, з 17 років я займався національно визвольною боротьбою. Якби тоді хтось сказав, що це політична діяльність, ми б голосно сміялися. Тому що ми готувалися до того, що доведеться воювати за Україну. Був Радянський Союз. Тоді навіть за те, що я в школі намалював тризуб на зошиті, мене чуть школу не вигнали. Це був той період, коли було заборонено говорити про Україну, там тим більше про УПА, про нашу боротьбу. А ми були дуже активна структура. Ми робили перші в Україні пікети, перші в Україні брали участь, перші в Україні мітингів, які були за неформальні, нас розганяли. І вже в 90-му році, коли Народний рух України йшов на вибори, то, власне, до мене звернувся Народний рух України, щоб я балотувався. Правда, дали мені такий округ у Львові центральний, де, скажімо, було дуже важко перемогти. І проти мене йшов голова райкому партії. Нічого собі, і вам 18? А там, ну, я так розумію, йому не 18 років було голові райкому. Вся машина працювала. Ай-яй-яй. Я пригадую, це навіть смішно говорити. Ну, ми тоді навіть не мали коштів на клей. Ми самі малювали плакати від руки. То ми знімали його плакати, його плакатом було все завішено. І на той самий клей вішали наші плакати. І буквально за кілька днів до виборів, коли він вже почав відчувати, що невідомо як хитнеться, мене арештували за участь в незаконному мітингу. І я про те, що я став депутатом, дізнався в райвідділі міліції за гратами. Нічого, як, це історія. Як зараз пам'ятаю, зайшов голова райвідділу. Каже, пане депутате обласної ради. А на той час депутат обласної ради за Радянського Союзу, це була така шишка, пурець. Він відкриває клітку, каже, хто Парубій Андрій? Кажу, я Парубій Андрій. Андрій Леонидович, хочу вас повідомити, ви стали депутатом Львівської обласної ради. Ви вільні. В ролі виборчої комісії був начальник райвідділку. Ай, слухайте, це крута історія. І я кажу, зі мною довірені особи, зі мною було двоє довірених осіб. Каже, вони мають вийти зі мною. Ні, каже, тільки ви не оторкані, вони мають пройти слідчі дії. Сказав, тоді я не вийду, поки не вийдуть мої довірені особи. Як зараз пам'ятаю, це був Тарас Кимашевський і Тарас Роцевич, Тур і Джміль, їхні псевдоорганізаційні, бо ми організація мали псевдо. І він трошки знітився на хвилину. Там добре, всі вільні. І так я вийшов з райвідділу. Крута історія. Це родина у вас, що ви ось вже в 17 років. Да, в 17 років ви вам розуміли все. І якби мали таке, ну, дійсно, я не знаю, натхнення велике. Розкажіть. Очевидно. Звідки це? Очевидно, це із родини також, бо мій дідо був бійцем української галицької армії. Спочатку він був в армії УНР, але коли пішов заклик, що треба у Львів добровольців, щоб допомогти втримати Львів, тоді від поляків, він був один з 300 добровольців, які поїхали у Львів. І оскільки він вже мав досвід, він служив в австрійській армії, і він брав участь в боях за Львів. Потім, коли українська галицька армія відступила, то він був на підрозділ єдиний, хто вмів користуватися кулеметом. Був кулеметником, і він пройшов всю війну. Потім був в польському концтаборі. Втік з польського концтабору, вернувся додому. І тому дідо мій пройшов таку боротьбу. І він мав, вдумайтесь, 12 дітей. 12 дітей, мій батько наймолодший. І двоє старших братів були вояками УПА, оскільки батько був ще зовсім маленьким, то його старші брати були вояками УПА. І всю нашу родину вислали в Сибір. І більше 10 років були на засланні. І мій батько, фактично з дитини, виховувався там, в Сибірі, потім в Казахстані деякий період. Аж поки вони змогли повернутися додому. Мені ця історія дуже відома, тому що це історія теж родини моєї дружини. У мене дружини, дід воював в УПА, його вбили, а родину, тобто її бабусю з двома дітьми, з її батьком, і ще була дівчинка,
їх відправили в заслання в Сибір, і по дорозі дівчинка померла, і просто її тіло викинули, просто навіть не змогла нормально поховати. І тільки вони повернулися потім у Львівську область, вже після Сталіна, ну як всі поверталися. Тож це от історія теж моєї родини. Я це дуже добре розумію. Мені батько часто розповідає, як вони вернулися вже в Сибір, в село, де вже були Верхні Білка біля Львова. І каже, мама просто впала на коліна, а плакала і цілувала землю, коли не повернулись на рідну землю. І мені дуже часто батько говорить це. Я пам'ятаю, одного разу він сказав мені на день народження. Каже, Андрій, каже, діду, не вдалося втримати Україну. Дядькам твоїм не вдалося втримати Україну. Каже, тому ти відповідаєш зараз і за діда, і за батьків. Ви маєте втримати Україну. А батько мій дуже унікальний чоловік. Він фактично після того, як повернулися, він працював в шахті 10 років в Чорнограді, але паралельно писав кандидатську дисертацію. Захистив кандидатську дисертацію, і він був в постійному контакті з першими дисидентськими рухами. Він історик теж? Він історик, угу. Так. Він мені приносив, коли був зовсім маленький. Ми тоді видавали такі неформальні видання «Український вісник», «Євшан Зілля». І батько створював перші осередки Народного руху України в Україні. Він був головою виконкому Народного руху України. Що ви можете порадити тим молодим, хто зараз хоче йти в політику, думає про це, я не знаю? Я скажу так, що політика – це така тимчасова назва. Бо насправді сьогодні це є продовження національно визнаної боротьби. Я переконаний, і Помаранчевий Майдан, і Революція Гідності – це були етапи національно визнаної боротьби. І тому я вважаю ключове для того, щоб ти, як тепер називається в політику, це дуже твердо стояти на цінностях, на ідеологічних орієнтирах. Інакше це, скажімо, не має сенсу, інакше це не має значення. Ви пройшли просто, ну, якби всі етапи, оці 30 років нашої незалежної України, ну, там майже, і вже. І, ну, ви були, якби, Помаранчевий Майдан, ви там, Революція Гідності, там, Харківські домовленості в сесійній залі. Ви підпалювали шашку? Ви знаєте, кримінальна справа до сих пір. А тому краще, краще про це не говорити. Чому? Особливо зараз вони люблять такі діставати речі. Тому я про це говорю лаконічно. Да, що да. В той день я робив все можливе, щоб допустити їхню ратифікацію. Я просто дуже шкодую, що виявилось недостатньо людей в опозиції, які мали високий рівень готовності. Я робив все, що міг. Бо для мене це дуже важливо розуміти. Бо дехто каже, як так, шашка, бійки, Верховна Рада. Для мене тоді було глибоке переконання, що це не просто ратифікація угоди. Це фактично початок російської агресії. Ну так воно і сталося. І час це підтвердив. Якби тоді вони не ввели нові підрозділи військові, якби вони не отримали право пересуватися без будь-якого дозволу по півострові, всього того могло і не бути. І фактично тоді для мене починалася війна проти України і Росії. Коли був найгірший момент усього цього, коли ось у вас, ну, з'явилося відчуття, що зараз ось можемо втратити Україну? Ось з усіх цих випробувань, які були. Це, напевно, був той момент, коли я був секретарем Ради національної безпеки і оборони. Так. Коли я вже побачив, як секретар Ради національної безпеки і оборони, що армія фактично не боєздатна, що багато з генералів або зникли, або на лікарняному. І коли ми сиділи біля телевізора Верховної Ради України і слухали рішення Думи про те, що не дозволяють введення військ. І я тоді розумів, що це дуже страшно. Я тоді розумів, що фактично навіть на вулицях не було міліції. Кілька тижнів на вулиці не було міліції, мої бійці самооборони Майдану контролювали Київ. Як контролювали? Захищали Верховну Раду, захищали Кабмін, захищали Національний банк. І я розумів, що нам нема з чим і як зустрічати ворога. І, напевно, це був той момент, який найбільшу мав тривогу. І більш того, я знав на той момент по розвідданих, що російські війська сконцентровані по всьому кордону України. І в Криму, і в напрямку Луганська, і в напрямку Харкова. І така ще фактично Придністров'я. Теж Придністров'я, Білорусь, російські військові. І Чернігові стояли підрозділи, які могли танковою атакою за лічені години дійти до Києва. Це зараз багато хто мудрує, як можна і треба було робити. Ми в той час перебували в повному оточенні, і вони могли піти з усіх напрямків. І, звичайно, що в той момент я розумів, наскільки хитка ситуація в країні, наскільки хитка ситуація в державі. І тоді ми розуміли,
що треба захищати Київ, треба захищати всі напрямки. І коли говорити про якийсь день, це, напевно, був той день, поки ми не зламали психологічний бар'єр і сказали, що будемо захищатись до останнього всіма силами, як можна і де можна, на всіх напрямках. І це тоді стало таким моментом, коли я усвідомив, що буде війна. Ваша думка, чому Путін не пішов все-таки танками на Київ? Чи взагалі ну, така можливість, як ви зараз думаєте, вона була? Я думаю, він міг піти саме Я думаю, що однозначно була. А чому він це не зробив? Я думаю, що ми змогли він продемонструвати. Він же теж мав всі дані, розумів, що захищатися особливо нема чим. А я думаю, що ми показали такий рівень готовності, що, як я знаю, з того періоду закритих даних, не буду їх називати, йому доповідали, що якщо вони підуть масштабніше в глиб України, що партизанська війна буде мати і, скажімо, буде організовувати мільйони українців, які будуть просто воювати і на всіх рівнях, на всіх можливих і неможливих напрямках. Вони вирішили, що зможуть реалізувати свій план, да. Як вони кажуть, маленькими кроками. Да. Він був переконаний. Його переконали в тому, що після всієї пропаганди і роботи так званого «руського міра», що коли російські диверсанти будуть заходити в Південно-Східні області, да. Їх будуть зустрічати шарманками, гармошками да. І з балалайками. Я бачив це, ж, ось було відчуття, коли, ну, в Одесі було відчуття в березень місяць, що коли вони побачили, що рускоязичні жителі Одеси звичайно. Вийшли захищати Україну, і я кажуть, що нас не треба захищати, і нам не треба, ну, і це був для них шок, да. Вони точно такого не очікували. Це, власне, було їхнє повністю неправильний аналіз. Да. Оце було їхнє. І те, чого вони не відчули, люди, які вже прожили в Україні. Особливо молодь, яка народилась в Україні. І вони вже відчували, що їхня держава, і втримали їх як агресора. Да. Окей, ось зараз ви кажете, і ми кажемо, молодь дійсно велику роль тоді зіграла. Але є інший бік, але молодь політично не дуже голосує, не дуже активна політично, в цій переважній більшості. І ось виходить так, що коли, це я з 14-го року це спостерігаю, коли вона молодь відчула, що є загроза державі, вона вийшла, і ми тоді тисячі людей ми збирали, і ми захистили туди Одесу і в інших містах. Але виходить, коли приходять вибори, то в тій же самій Одесі, і на сході, на півдні, ось зараз нас місцеві вибори наносять. Знову в обласні ради на сході та півдні пройдуть ОПЗЖ, партія Шарія, ось ці там місцеві, там, да, блокерніса і так далі. І є реальна загроза того, що там вони будуть мати, ну, просто дуже серйозну більшість. І є серйозна небезпека, що зараз місцеві ради на сході та півдні захоплять, ну, п'ята колона. Я скажу, треба розділити два питання – молоді і місцевих виборів. Тому що молодь, коли бачить, що глобально корабель Україна розвертається не туди, вони приходять, вони вирівнюють, а потім займаються ІТ, потім займаються, скажімо, хто чим, хто займається якоюсь сферою. Не всі, але в мене свої суті. А про політичний аспект треба думати всім українським силам, як так. Тут не вина молоді, тут вина того, що фактично продовжується, а зараз новою силою продовжується пропаганда російських телеканалів і російської пропаганди. Чому, коли ми були в РНБО, тут я і Вікторія Сюмар, чому одним з перших рішень було заборонити російські канали? Бо коли я читав розробки російських військових стратегій про гібридну війну, вони чітко зазначали, що в гібридній війні ключовим аспектом є інформаційний. Так, мілітарний йде після нього. Так і є. 21 століття. Звичайно. Так, бо ця війна йде за, перш за все, за серця і умів людей. За це, звичайно. Так. Потім приходять танки. Потім приходять саме танки. Так. Саме абсолютно, ну, погоджуюсь з кожним словом. І в останній рік ми побачили небувалий наступ російської пропаганди в Україні. Я би назвав це, знаєте, такі, як ми кажемо, є окуповані території, а в нас є окуповані інформаційний простір. Коли відверто проросійські телеканали здобувають все більший і більший простір в Україні. Коли фактично за часів Зеленського був наданий повний простір для російських інформаційних ресурсів, або нібито українських, які насправді проводять російські тези, російську пропаганду. Ви ж подивіться, ми з вами від суду до суду ходимо. Це точно. Від Антоненка до Юлі, від Федини до Чорновіл, від Чорновіл до Порошенка. Так і є. Кого вони судять?
Вони судять українських патріотів. Так. Вони судять українську опозицію. В чому є ціль? Чи жодна з тих справ має якусь перспективу? Жодна не має перспективи. Це спосіб дискредитації українського табору, української політики. Проти мене 4 кримінальні справи. До речі, одна з них за Одесу. Що Парубій створює незаконні збройні формування для заворушення в Одесі. Ну, ДБР відкрила. Да. А чи відкрита хоч одна кримінальна справа? Проти Медведчука, проти Рабіновича, проти Бойка, проти проросійських політиків, проти Шарія. Розумієте? Навпаки, все закривається, це такі, ці питання знімаються. Це невидимі союзники. Скажіть, ось ваша оцінка, Зеленський, це робить свідомо чи не свідомо? Я думаю, є і той компонент. Перш за все, це просто людина, скажімо, яка не розуміє України. Яка для неї... Яка різниця? Так. Це повне нерозуміння того, що є ця держава, яка ціль цієї держави. Це повне нерозуміння. А навколо є і свідомі агенти. Це в нього повна некомпетентність. І по-великому. Ну, як ми говоримо, совок в глибокій душі. Такий ще совєтський гражданин. Бувають вони по 80 років, а бувають молоді. Отаким є Зеленський. У своєму бажанні сподобатись Путіну, бо він має таку маніакальну ідею, оскільки він не здатний для управління, в нього є така ідея, що він от принесе мир, вийде, скаже, українці вам приніс мир, і всі скажуть, ти хороший президент, бо бачить, як рейтинги падають. Але цього неможливо зробити без Путіна. І оці його вічні намагання сподобатись Путіну, заглянути йому в очі, знайти там якийсь мир, це фактично призводить до свідомого бажання нищення українського табору, нищення українських цінностей для того, щоб сподобатись Путіну і показати, який я, мовляв, хороший, всі твої забаганки, всі твої рекомендації я виконую, подаруй мені мир. Це повна ілюзія. Але коли сказати, що він повністю не свідомий того, що робить, це теж буде нечесно. Багато речей він робить свідомо проти України з бажанням сподобатись Путіну. І нам вдається зупинити ці антиукраїнські атаки, як нормандська зрада, як спроба знищити... Капітуляційна рада в Мінську, те, що вони там підписували. Тільки тому, що ми об'єднувалися, що всі українські сили, Європейська солідарність об'єднувалися, щоб показати, що ми цього не допустимо. Ось в нас є такий сусід, Білорусь. Там почалися протести. У вас є великий досвід протестів, напевно, найбільше в Україні. Мене дуже багато друзів є в Білорусі. І я знаю, наскільки їм складно, наскільки їм важко. Десь на якомусь етапі вони втратили той момент і шанс, щоб не допустити такого просто будівництва другої Росії в Білорусі. Так. І, звичайно, це велика небезпека для України. Так, дуже велика. Не просто як авторитарний режим, а просто як сателіт, який буде повністю проводити інтереси Росії. Так. Бо вони не збагнули одної речі, про яку сказав Путін. А він колись сказав слова, які дають відповіді на всі питання. Він сказав, найбільшою геополітичною трагедією ХХ століття є розпад Радянського, Союзу. Так. Тобто всі його мрії полягають в тому, щоб повернути вплив Кремля над всім тим геополітичним простором. І тому вони атакують Білорусі, вони атакують Україну, вони атакують Грузію, вони атакують Молдові. І фактично, коли хтось думає, що можна домовитися з Путіним, це величезна ілюзія. Путін розуміє тільки мову сили. Ось цей день, який прийде, ми віримо в це. Але ось зараз відчуття, що уявимо собі, що цієї миті Путіна не стало. Це такий він не Дункан Маклауд, і немає його. Але відчуття те, що зараз режим повністю збережеться, ця путінська система. Що на місце Путіна прийде якийсь Шойгу, Шмутін, якийсь, який буде продовжувати все так, як воно є, за лікалами Путіна. Не факт. Ми прагнемо 90-ті роки, ми пам'ятаємо Кавказ, Чечню, ми бачимо, як зараз кричать на зеленому клину «Росія, уході!». Фактично Російська Федерація лишилась тою самою імперією. І я впевнений, що відцентрові тенденції будуть там збільшуватися. Зараз тоталітарний режим це тримає в такому в кулаці. На газпромівські гроші вони намагаються або купити, або залякати місцеві еліти. Але це питання тільки часу. Ви вважаєте, що вона просто може розпастися, Російська Федерація? Несподівано швидко. Як ви пригадуєте Радянський Союз. Да. Несподівано швидко. Здавалося, величезна імперія. Угу. Здавалося, в них все в руках є. І всі землі, всі силові органи. Непереможне КГБ. А буквально кілька тижнів цієї імперії не стало. Я думаю, і ця імперія так само
одного дня, швидко і непомітно, як думно, знаєте, піде перше, і одна за другим, і одна за другим. У вас є книга «Погляд справа». Так. У мене кілька книг, одна з них «Погляд справа». Я про цю книгу. Декілька основних тез, як «Погляд справа». Яка Україна має бути? Перш за все, це має бути Україна. Коли нам говорили комуністи про класову якусь боротьбу, коли нам говорили про те, що може бути просто країна, а давайте ми про мову, про історію забудемо, не може існувати української держави без твердого опертя на ґрунт національний, на українську традицію. Тобто фактично ключове, це не може бути, скажімо, просто країна, в якій немає значення, як каже Зеленський, яка різниця. Розумію, національний, звичайно, перше, так. Національний так, аспект є він ключовий. Перша. Наступне би сказав, що Україна має бути членом ЄС і НАТО. Тому що, власне, там є найбільший аспект гарантії нашої безпеки. Тому, напевно, другий аспект – це аспект безпековий. Угу. Тоді ми зможемо забезпечити нашим людям і безпеку, і добробут. Тому що, коли ми будемо НАТО, ми забезпечимо безпеку. Коли ми будемо ЄС, ми забезпечимо добробут. Добробут, безпека і національний зміст, національний ґрунт – це є та Україна. Власне, виказала десятки років, за яку і я, і мої батьки, і мої діди боролися протягом століття. У мене таке запитання, мене просили в коментарях це спитати. Ну, ви знаєте, що вам, ви були одним з найулюбленіших об'єктів для жартів з боку 95-го кварталу. Це була тема, яку вони... Ви взагалі дивились їх хоч раз, там, ходили на їхні концерти? Я, наприклад, я жодного разу не був на жодному їхньому концерті. Я це зрозумів, коли він став президентом, що я жодного разу не був. А ось ви були, чи дивились, чи яке було ставлення? Жодного разу, звичайно, я не був. Угу. Ніколи не вважав, що їхні жарти є якимось там надзвичайними. Але, звичайно, ця компанія, яка була проти мене розгорнута, звичайно, що інколи дивився. Інколи донечка кликала, татку, подивися, знаєш, знову. Ну, ми всією сім'єю з того сміялись, ми ніколи то не брали серйозно, хоча вважаю, це була дуже нечесна атака. Дуже така брутальна атака була на мене. Так, да, і там вони... Просто я зараз дивлюсь, коли... Пам'ятаєте, коли там я виступив з трибуни, да, і сказав в очі політичні йому речі, він прийшов до нас на гальорку, щоб сказати, що не треба чіпати особистісне. Так ти 25 років тільки це і робиш, що чіпаєш особистісне в кожної людини. Я коли з ним говорив і особисто, то... коли він став президентом, да. І ми з ним зустрічались, ми мали десь трьохгодинну розмову. І щось зайшла розмова про 95-й квартал. Я кажу, я вас одне прошу, ви сім'ю мою не чіпайте. Вони ще полюбляли ставити нібито дружину, нібито сина. Він каже, а вони що, образились? То він навіть не вибачився, він не розумів. Каже, що б такого? Ну, коли це я недавно читаю його коментар «Не чіпайте моєї дружини», я згадую ті слова, якими до нього звертався. Сім'ї не чіпайте. Як життя – це бумеранг. І от воно все так і повертається. Ось ваші, ви годину мали з ним розмову. Яке відчуття склалося? Що він, ну, якби ось, не знаю, ваше враження, таке коротко? Коротко, повне його нерозуміння, де він є. І що він має робити? І на що прийшов? І на що прийшов? Повне розуміння. От бажання подобатись, в нього є. От тому відосики, да, щоб аплодували. А тут треба якісь рішення приймати. А тут треба якісь вибирати між двома рішеннями, кожен з яких є важким. Для того треба мати елементарне уявлення про предмет. Для того треба мати елементарний досвід для предмету. Це... І не знає, і не вміє. І не хоче. І не хоче. Можна було навчитись. Так. За рік може багато чому навчитись. Воно стало. Ну, устало, йому тяжело, розумієте? Да, ну, це просто інколи, ну, і сміх, і просто жаль від того, як таке могло стати з нами. Да. Я коли з'їхав машиною у Львів і в Бродах на стоянці вийшов, і купу людей мене обступило, і кажу, що ж ви робите, як ж так може бути? Я кажу, ну, а як ви голосували, люди добрі? І один дядько став, голову похилив, каже, пане Андрій, та ж нас обдурили. Мене таке враження, що всю країну просто обдурили. Все точно. Сказали їм, що буде фокус. Що буде такий фокус? Що в один момент війна зупиниться, зарплати зростуть, пенсії зростуть. І то йшло по всім каналам, і люди повірили в той, що може бути якийсь фокусник, який може одним таким, скажімо, помахом руки все це зробити. І минув час, і люди почали розуміти, що це був просто великий обман, велика авантюра. А ось такий в нас є бліц, я тоді його зараз... Львів чи Київ? Львів. Львів. Петлюра чи Скоропадський? Скоропадський. Революція національна чи консервативна? Національна. Національна. Ну, насправді, це дуже цікава відповідь. І... Знаєте чому? Чому? А що таке консерватизм? Це консервація того, що було.
Сьогодні умовно можуть вийти комуністи і сказати, що вони консерватори є. Угу. Розумієте? Я читав Липинського, я знаю Липинського, читав і Липинського, і Міхновського, і Донцова. Я теж історик і знавець всіх теорій. Але щоб бути коректнішим, вона все-таки національна є. Бо тому що для поляків, для французів, для німців консерватизм є питання зрозуміле їхньої історії і традиції. А в нас теоретично і комуністи все можуть звати консерваторами, бо вони консервують період Радянського Союзу. Тому, звичайно, революція національна. А в нас є традиція, ми співаємо. І давайте разом заспіваємо якусь пісню. Давайте якусь з центральної України. Так. Давайте, ой на горі. Дай жінці жнуть. Так, супер. Ви її знаю точно. Так, приїхав. Ой на горі, дай жінці жнуть. Ой на горі, та й жінці жнуть, а попід горою, яром долиною, козаки йдуть. Гей, долиною, гей, гей, широкою, козаки йдуть. Попереду Парубій, попереду Андрій Парубій. Ну, дякую. Насправді, дякую. Це було круто. Мені здається, що ми класно з вами заспівали, і ви круто співаєте. Я безмежно люблю пісні. Я виховався на піснях. Я знаю безліч пісень, але Бог не дав мені таланту для співу. Неправда. Тому я підспівувати неправда. Можу. Ми заспівали круто. Друзі, пишіть в коментарях, як вам сподобалася наша пісня. Якщо вона вам сподобалась, то ми ще якось вмовимо пана Андрія Парубія заспівати разом. Я вам дуже дякую за цю зустріч, я вам дуже дякую за цю розмову. Мені здається, вона була надзвичайно цікавою. І не опускаємо руки, як сказав Андрій Парубій. В самі важкі моменти пам'ятаємо, що ми обов'язково переможемо. Тримаємо стрій. Дякую дуже вам. Дякую вам.